Це 25-річний військовослужбовець 108-ї окремої бригади територіальної оборони на позивний «Фокс». Хлопець родом з Дніпра. Він – пілот українського розвідувального дрона «Лелека» і нині воює на запорізькому напрямку. Коли не на завданні, каже «Фокс», тренується на симуляторі польотів. Для цього з дому привіз ігровий ноутбук та джойстик. Військовий бойового досвіду раніше не мав. Втім, зізнається, до нових умов після цивільного життя звик швидко. Нічим не відрізняється від того ж самого, я б сказав, дитячого табору. От абсолютно те ж саме все. Фокс розказує про побутові звички. З побратимами підтримують чистоту в оселі, топлять пічку дровами, а їжу привозять з їдальні. Бо через активні бойові дії готувати не встигають. По-людськи дивимося. Коли брудно, то тоді хтось взяв, у кого там роботи менше, і підмів. Коли топляться пічки і працює дуйка, то можна, в принципі, в одній тільки термусі сидіти і нормально. Тим більше, якби утеплювали вікна, там замазували, обшивали все, робили, тому вже нормально. Мають військові домашніх улюбленців. Прихистили котів, які тепер віддячують і ловлять мишей, розказує Фокс. Це наша киця, власне, киця її так і звати. І ще друга, чорна. Мій побратим назвав її «Шц». Годувати доводиться, особливо, коли там дуже холодно і ми ще поховалися, то, звичайно, годуємо. Та не воно ж своїми ще маленькими кошенятками їх виходжували. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.